Вважається, що обігрів житлового приміщення найкраще забезпечується центральною опалювальною системою. Запевняю вас, це вже твердження дещо застаріле. Ні, я далекий від думки запропонувати вам відключитися від центральної системи опалювання. Але я спочатку хочу запропонувати, а згодом і переконати вас у тому, що є речі, які більш економні і вигідні для обігріву вашого приміщення. Але спочатку хочу нагадати вам добре знайому картину. Офіс, за вікном зима, співробітники кутаються у теплий одяг, на столах чашки з гарячим чаєм, похмурі обличчя. А ось така картина. Дім, родина у теплих шкарпетках, шарфах, пледах, дивиться телевізор. Я впевнений, все це не тільки знайоме, але й багато разів пережите вами. Та якщо ви мешкаєте не в Африці і не моржуєте взимку, то наступна інформація для вас. Тож, електричні панельні обігрівачі ENSA потужністю у 500, 750, 950 Вт. Вигідно, економно, тепло. Розміщуються на стіні. Панельні обігрівачі ENSA використовують два види передачі тепла – конвекційний та інфрачервоний. Поясню простіше. Панель віддає тепло наступним чином. Конвекція нагріває безпосередньо повітря. Інфрачервона складова нагріває стіну та предмети у радіусі її дії. Нагріта стіна та предмети також віддають тепло у повітря. Теплова хвиля, котра виділяється панелю, підігріває стіну, а стіна у свою чергу накопичує тепло та віддає його повітрю, нагріваючи його. Також лицева сторона панелі нагріває предмети, а предмети у свою чергу передають тепло повітрю, також нагріваючи його. Таким чином, вся витрачена електроенергія витрачається раціонально. Тепло розподіляється рівномірно, і ви водночас насолоджуєтесь теплом та комфортом, та й добре економите. А тепер поговоримо про економію. Панель витрачає 50-60 Вт на квадратний метр. А це значить, що на обігрів кімнати у 10 квадратних метрів панель витрачатиме 500 Вт, на 15 метрів – 750 Вт і на обігрів кімнати у 18 метрів – 900 Вт. А це майже у 3-4 рази менше, ніж користування електричним чайником у 2,5 кВт. Велика площа теплопередачі, тільки вдумайтеся, 1,5 квадратних метрів поверхні, що передає тепло. Добра новина, подумаєте ви. Але це ще не все. Також завдяки невеликій потужності панель не створює навантаження на розетки. А це значить, вам не доведеться міняти проводку в домі, викликати фахівців і витрачати на це особисті кошти. Ми про все потурбувалися за вас. Єдине, що вам треба зробити, це дістати обігрівач з коробки, закріпити його на стіні, увімкнути у розетку і насолоджуватись теплом, не витрачаючи зайвих грошей. ENSA широко застосовується у побуті для обігріву неопалювальних або недостатньо опалюваних приміщеннях. Він підтримує необхідну температуру в умовах різних приміщень, бо у комплекті є цифровий регулятор температури. Вам варто лише виставити потрібну температуру повітря. Все інше обігрівач зробить за вас. ENSA – кращий спосіб обігріву приміщень. Простий монтаж, демонтаж, можливість налаштування температури в одному або у групі обігрівачів, значне зменшення витрат на комунальні послуги, безпека, екологічна чистота. Тепер, коли я розповім вам про всі переваги ENSA, ви можете обрати моделі, що відповідають площі вашого приміщення. Модель ENSA P900G має потужність 950 Вт і чудово підійде для приміщень у 18 квадратних метрів. Модель ENSA P750T потужності у 750 Вт прекрасно підійде для приміщень у 15 квадратних метрів. Модель ENSA P500T потужності у 500 Вт підійде для приміщення у 10 квадратних метрів. Тож, підіб'ємо підсумки. Модель P900G – 950 Вт, 18 метрів квадратних. Модель ENSA P750T – 750 Вт, 15 метрів квадратних. Модель P500T – 500 Вт, 10 метрів квадратних. Обігрівач ENSA – ваше тепло, затишок і комфорт. Грійтеся з задоволенням!